keep it together. Let's try to keep this thing. Сьогодні на День міста наша компанія представила показ нової осінньої колекції одягу для всієї родини. Було презентовано 13 комплектів одягів. Був одяг класичний стиль, молодіжний стиль, дитячий одяг і також трикотажні вироби. Наша колекція при підтримці нашого керівника, великої роботи дизайнерського відділу, конструкторського відділу. Ми створили колекцію, яка виконана з якісних тканин, дуже цікава по крою, по напиленню. Нашу колекцію ви зможете придбати в наших магазинах скоро. Захотіли зробити подарунок на День міста, показати людям, що вони можуть всі придбати собі такий одяг в наших магазинах. Молодіжний, модний одяг, доступний кош, за доступними цінами. Модельний бізнес – це така штука, яку треба сприймати. Тобто навіть якщо ми одягаємо одяг, який нам не подобається, ми його маємо презентувати, ніби ми від нього в захваті. Але знаєте, оця колекція від Голді нам дуже до смаку. Я би носила це в повсякденному житті, тому що це дуже кльово. Воно зручне, легке і дуже гарно виглядає. Клас! В нашій колекції осінь 2017 ми поєднали сучасний крій, молодіжний. Колекція для всієї родини, як для дітей, так і для чоловіків і жінок, які впевнено будуть собі почувати на будь-якому заході. Наша компанія виготовляє зручний одяг, хороші лекала, подобаються всім. Доступний за цінами, з високоякісного матеріалу. Ми орієнтуємося на одяг для всієї родини, від маленького до дорослого. Прийшовши в наш магазин, ви можете придбати одяг для всієї родини на будь-який день. В нашій компанії працює велика кількість дизайнерів, яка розробляє одяг. Також ми підбираємо тканини під певний крій, під напилення. Сьогодні на підприємствах «Голді льонокомбінат» працює понад 1500 українців. Кількість робочих місць постійно зростає. Динамічний розвиток виробничих потужностей нашого підприємства означає стабільну потребу у кваліфікованих кадрах. На наших підприємствах працює більше 1500 людей. Підприємство постійно розвивається. Кількість робочих місць постійно зростає, ми всіх запрошуємо на наше виробництво. У нас є виробництво у Шепетівці, Волочиську, також є трикотажне виробництво у Рівненському льонокомбінаті. Невдовзі відкриття швейного цеху у Нетішині. Керівництво підприємства забезпечує своїх працівників офіційним працевлаштуванням, стабільною заробітною платою, також високою виплатою всього соціального пакету. Ми крокуємо вперед. Основою успіху торгової марки «Голді льонокомбінат» є поєднання потужної команди фахівців і сучасних технологій. В цьому році було вкладено у виробничий цикл більше 88 мільйонів гривень. Кількість виготовленої продукції за 2017 рік склала більше 1,5 мільйона гривень. Наше підприємство є сумлінним платником податків. За місяць підприємство сплачує в державний бюджет більше 4,5 мільйонів гривень. Невдовзі ми маємо запустити у виробництво нову лінію продукції – це джинсовий одяг. Також невдовзі ми очікуємо відкриття магазинів на європейському рівні, це відкриття магазинів у Польщі. Наше підприємство запрошує всіх долучатись до нашої команди, щоб разом творити українську мрію. Приходь працювати і розвиватися разом з брендом «Голді». Запрошуємо вас в наші магазини, магазини «Голді». Це стильно, зручно. Отож, приходь працювати і розвиватися разом з брендом «Голді».